Найбільший тренажерний зал Мукачева «Де фітнес» весело, активно і спортивно відсвяткував першу річницю з дня відкриття. Цієї нагоди працівники клубу вирішили стати ще ближчими до своїх клієнтів, влаштувавши масштабне дійство з показовими виступами та розіграшами. Сьогодні рівно рік, як ми відкрили цей заклад. У нас, звичайно, не було великого опиту в цьому ділі, тому дякую кожному з вас, хто підказував, що нам треба зробити, щоб виправити якісь моменти, якісь нюанси, щоб вам було зручніше, щоб нам було зручніше, щоб нам всім було комфортно. За цей недовгий період роботи спортивний заклад «Де фітнес» став місцем сили для всіх любителів краси та здорового способу життя в місті Мукачеві. Дійсно, клуб хорошого рівня, можна сказати, європейського рівня, тому що витримані всі стандарти. І дійсно, якщо подивитися на те, що було на місці цього клубу на рік раніше, це були руїни. І потрібно подякувати керівництву клубу за розвиток спорту в нашому місті, цій адміністрації закладу, тому що ведеться велика робота щодо популяції займання спортом, як кажуть, займатися спортом зараз модно. Зал мені дуже подобається, тому що є велика різноманітність снарядів, багато різного інвентарю, тобто людей можна загрузити дуже багатьма видами вправ, і люди можуть для себе обрати саме те, що їм більше подобається. Чи якісь, наприклад, заняття, які більше розвивають функціональні навики, або якісь заняття, які розвивають більше силові навики. Тобто кожен для себе може щось тут знайти. Ми представляємо собою як тренажерну залу, так і загалом позиціонуємо себе як фітнес-заклад. Тобто у нас є і тренажерна зала, і зали для групових тренувань, як для дорослих, так і для діток від 3 років. У нас є зона кросфіту, де найвитриваліші можуть себе спробувати. У нас є масажний кабінет, у нас є барбершоп, солярій, і тому кожен зможе знайти послугу саме для себе або скористатися всіма в комплексі. Я веду сайкл. Це групове заняття на велотренажерах. Воно триває годину, 45 ми інтенсивно крутимо велосипед, а далі ми прокачуємо прес. Заняття проходить мега круто, під світомузику, музику, заряд тренера, заряд народу. І дуже мені подобається, як дівчата 16 років, так і жінки 35, дуже інтенсивно працюють, це дуже круто. За словами працівників закладу «Де фітнес» – це команда професіоналів. Та незважаючи на це, вони постійно вчаться, розвиваються, ростуть професійно та прагнуть високих результатів. Кажуть, за рахунок всього цього і злагодженої командної роботи вони успішні. Так як ми новий заклад, ми зі всіма знайомилися, всі знайомились з нами. Ми були раді вдосконалюватися, слухати поради, тому що ми новенькі, зелені, але сподіваємось, що цей рік дав нам значний поштовх для розвитку в подальшому. Наразі, крім розіграшів і лотерейок, на клієнтів очікують шалені знижки, які були тільки на відкритті і зараз на річницю. Тобто це знижки аж до 25%, тому всіх запрошую скористатися такою можливістю. Дана акція триватиме до вівторка. Натовп людей, що в цей святковий день зібрався, щоб разом відсвяткувати перший день народження улюбленого спортивного клубу, ще одне підтвердження успішності закладу та неабиякої цінності для кожного клієнта.